Три осінні свята – День бібліотек, День музики і День вчителя – поєднали урочистості, що відбулись 3 жовтня у залі урочистих подій Славутицької міської ради. Позитивні емоції освітянам подарував оркестр військової частини 3041. Багато теплих і добрих слів прозвучало і від міського голови Юрія Фомічева. З освіти все починається. Але освіта – це створення комфортних, якісних умов для формування особистості. Я вам безмежно дякую за тих дітей, яких ми маємо в Славутичі. Які виростають в Славутичі, йдуть в великий світ. Ми горді за них. Славутич – це справжня кузня кадрів. Ті діти, які виходять з Славутичі, завдяки вам в першу чергу. По-перше, конкурентність у світі, а по-друге, нам за них не соромно. Дуже часто зустрічаючи в інших містах славичан, чую не тільки гарні відгуки, що це люди славичі, а їх виховували. Я вам дякую, бажаю здоров'я, щастя, мирного неба, найголовніше терпіння, впевненості в завтрашньому дні і отримувати задоволення від вашої професії. Справді, професія вчитель найвідповідальніша, адже процес становлення особистості відбувається саме у закладах освіти. І, звичайно, у цей урочистий день було багато нагород. Подяками Міністерства освіти і науки нагороджені Тетяна Кузьміна, вихователь-методист Центру розвитку дитини, Наталія Соловйова, вчитель англійської мови ліцею, та Оксана Хоменко, вихователь-методист дитячого садочку Маріте. Грамоти Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації – отримали Ольга Змійок, заступник директора школи номер 3, Володимир Полегешко, вчитель фізичної культури школи номер 3, Олена Прядко, вчитель логопед Центру розвитку дитини, Лариса Сивка, керівник гуртка Палацу дітей та молоді, та Наталія Титенко, вихователь дитячого садочку Джерельце. 24 подяки від Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації вручені науковим керівникам за підготовку переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, а також за підготовку переможців обласного та всеукраїнського конкурсу у номінації «Історія України і державотворення» та обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади. А ще грамотами міського голови за багаторічну сумлінну працю, високі досягнення у професійній діяльності було відзначено 15 представників закладів освіти. Саме ви всі представники усіх професій, які суміжні з освітянською діяльністю, несете ті зміни, які сьогодні реформуються в освіті. Ви створюєте той освітній простір, який необхідний сьогодні для створення нової української школи. І створення цього сучасного освітнього простору – це не лише ті нові меблі, які ми отримуємо, а це, перше за все, психологічна атмосфера, яку ви створюєте в своїх класних і педагогічних колективах. Щиро вам за це дякую. І бажаю вам усім, перш за все, здоров'я, благополуччя в ваших родинах, задоволення йти на роботу, з задоволенням повертатися до своїх домівок. Зі святом! Наталія Швець, начальник управління освіти і науки, вітала своїх колег грамотами управління. Голова профспілки освітян міста Анатолій Савенко вручив Людмилі Овсієнко медаль та привітав її з тим, що вона стала лідером освітянського руху в Україні, та вручив колегам грамоти від профспілкового комітету. Бурхливими оплесками освітяни зустрічали вихованців дитячої школи мистецтв та палацу дітей та молоді, а директор кіноконцертного комплексу Лариса Маслій передала слова вдячності на адресу вихованців Палацу дітей та молоді та учнів дитячої школи мистецтв, а також їх викладачам за постійну підтримку та участь у святкових програмах, концертах та заходах, що проходять в місті. Свято видалося щирим, добрим і яскравим. Вітаємо наших вчителів та бажаємо здоров'я, родинного затишку, щастя, миру і добра.